Сьогоднішня прес-конференція викликана, власне, однією причиною, тому що сьогодні мова йде, і сьогодні мені дзвонили, власне, після того дзвінка, і вирішив скликати прес-конференцію, тому що дзвонить одна людина, не назвавшись, жінка, і представила, що вона представляє ініціативну групу жителів міста Рівне, і поставила вимогу таку переді мною, щоб я дав команду відключити всі російські телеканали, зокрема, ну, в першу чергу, інформаційні телеканали з кабельних мереж міста Рівна, я думаю, що і всієї області. Я намагався пояснити цій людині, що це не входить в компетенцію представника Національної ради, тому що мої повноваження, як і загалом повноваження представництва, регламентовані статтею 11 Закону України про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення. І ми, от я разом із Лілією Горенюк, ми здійснюємо тут наглядові функції, наглядові не в плані цензури, а наглядові функції в плані дотримання телерадіоорганізаціями чинного законодавства України, зокрема Закону про телебачення і радіомовлення, Закону про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення, Закону про рекламу. Це основні базові документи, за якими ми слідкуємо, щоб вони дотримувалися. Плюс це дотримання умов ліцензії і ліцензійних зобов'язань, які брали телерадіокомпанії, коли одержували ліцензії. Конкретно, що стосується відключення каналів. Я вже казав, що представники Національної ради в регіонах не наділені такими повноваженнями. Це може робити лише Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, яка, на жаль, на даний час вона не працює з відомих усім вам причин. Більше того, скажу, що і сама Національна рада, вона не формує програмне наповнення, яке дають наші провайдери в кабельній мережі. Тобто провайдери, вони самі підбирають телеканали, після цього вони подають відповідну заяву до Національної ради і вказують перелік цих каналів, які будуть транслюватися в кабельній мережі. Тобто Національна рада затверджує лише цей список, вносить його в додаток до ліцензії. Це робиться з тим, щоб, скажімо, не було такого, що сьогодні транслюється один канал, завтра там провайдеру не сподобалося, він переключив, і потім люди починають нарікання на те, що де подівся той канал чи інший. Тому і затверджується цей список. Загалом всі відключати, включати, давати той чи інший канал, в тому числі і перший канал Всемирної сіті, який сьогодні є в кабельних мережах, і Росія РТР, мова йде про ці два канали, бо інших каналів інформаційних практично в наших мережах не транслюють наші провайдери.